Водяна воронка, яка підіймається у небо на десятки метрів. Свідками незвичного природного явища стали сотні відпочивальників на Одещині. Люди ніжилися на місцевих пляжах, аж раптом помітили смерч. Сказати, що він викликав паніку, навряд чи можна, адже замість того, щоб піти з узбережжя, люди просто фільмували ураган на мобільні телефони. За даними компанії «Кантар ТІНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Водяний смерч пронісся Одещиною. Сталося в селі Приморське Кілійського району. Та потужний вихор просто неба могли спостерігати не лише місцеві, а й жителі прилеглих сіл. Першим забив на сполох голова міської ради Павло Бойченко. Кілійський район, село Приморське. Смерч. На відео чітко видно, відпочивальники спостерігали за водяним смерчем здалеку. Ніхто з людей не потрапив у його пастку. Тим часом негода добряче погосподарювала у Вінниці. Там просто посеред білого дня рясна злива затопила вулиці, перетворила їх на ріки. Найбільше на негоду бідкались кермувальники автівок. Водії губили номерні знаки, подекуди рівень води діставав аж до дверцят машин. Після у мережі почали з'являтися світлини повалених дерев, що впали на припарковані авто, перекривали рух транспорту, ламали лінії електропередач. Наслідки негоди рятувальники ліквідували до ранку 18 червня. До зазначених робіт від ДСНС залучалося 12 чоловік особового складу та 4 одиниці спецтехніки. Рятувальники також попереджають, що слід готуватися до погіршення погоди. Зокрема, до кінця доби у західних областях. Знову ж таки очікуються грози, місцями град та шквали.